На мальовничих берегах річки Вісла розкинулось одне з найстаріших міст Польщі – Краків, що має тисячолітню історію, багату культурну та архітектурну спадщину. У минулому він був столицею польської держави та служив резиденцією королів. Сподіваємось, наша триденна прогулянка допоможе відчути магічну атмосферу Кракова. Його історичним центром є Старе місто. Воно досить компактне, а всі його визначні пам'ятки знаходяться у пішій доступності. Почнемо нашу мандрівку з площі Яна Матейка. Колись вона була частиною торгового ринку міста Кліпаш, який потім приєднали до Кракова. Визначною будівлею площі є костел Святого Флоріана, зведений на честь одного із покровителів Польщі. За часів середньовіччя від цього храму починалась легендарна королівська дорога. У центрі площі встановлено пам'ятник на згадку про Грюнвальдську битву, у ході якої польсько-литовські війська здобули перемогу над Тевтонським орденом. Зовсім поруч знаходиться Барбакан – перлина оборонних споруд Кракова. Його збудували наприкінці 15 століття для захисту міста від нападу ворогів. На той час Барбакан був неприступною фортецею, яка ніколи не була взята штурмом. Вона мала 2 воріт, підйомні мости і широкий рів, заповнений водою. Велич Барбакану вражає і сьогодні. Товщина його стін становить 3 метри, а по периметру розташовані 7 спостережних веж та 130 бійниць. Барбакан з'єднувався довгим коридором із Флоріанською брамою. Разом вони були частиною фортечного муру древнього Кракова. Згодом на місці муру виник парк Планти, який наразі огортає колом Старе місто. Парк складається із 30 невеликих садів, які утворюють мальовничу алею для піших прогулянок. Він прикрашений ліхтарями, пам'ятниками та фонтанами. Головним входом у Старе місто, як і раніше, слугує Флоріанська брама. Ця споруда заввишки майже 35 метрів датується кінцем 13 століття. З одного боку вона прикрашена гербом Польщі із зображенням білого орла, а з іншого – барельєфом Святого Флоріана. На початку 19 століття, коли фортечна стіна навколо міста втратила своє оборонне значення, було вирішено повністю її розібрати. Однак науковці домоглися збереження для нащадків хоча б частини укріплень, запевняючи, що вони захищатимуть від вітру, який заноситиме сміття і задиратиме спідниці респектабельних краківських жінок. У результаті було залишено Барбакан і Флоріанську браму. Поруч з брамою також є 3 вежі. Про кожну з них дбав, а також захищав під час облоги міста певний цех ремісників.
Звідси походять їхні назви – вежа Теслі, столяра та галантерейників. Отже, пройшовши під Флоріанською брамою, потрапляємо на одноіменну вулицю, що має довжину усього 335 метрів. У давнину на ній зводились оселі багатих городян. Деякі з будинків збереглися до наших днів. В них розміщуються музеї, магазини, готелі, кафе і ресторани. В кінці 19 століття на Флоріанській вулиці почав працювати кінний трамвай, який потім замінили на електричний. Хоча старе місто займає невелику площу, кількість історичних пам'яток тут більша, ніж в інших частинах Кракова. Через нього проходила королівська дорога, якою польські монархи прямували до місця свого коронування – замку Вавель. Петляючи вузькими вуличками старого міста, можна зустріти споруди різноманітних архітектурних стилів, де помпезність готики, ренесансу та бароко гармонійно поєднуються із плавними лініями модерну. Яскравим прикладом змішання форм та стилів є драматичний театр імені Юліуша Словацького. Він спроєктований за зразком опери Гарньє у Парижі. Завдяки багатому декору з колонами та скульптурами театр схожий на невеликий палац. Він став першою будівлею в Кракові, де провели електричне освітлення. Перлина старого міста – площа Ринок, яка є найбільшою середньовічною площею в Європі. Вона була сформована у середині 13 століття і з того часу залишається незмінною. Спочатку площа була лише місцем для торгівлі, але згодом почала виконувати адміністративні та судові функції. За свою довгу історію вона була свідком багатьох історичних подій та урочистих свят. Саме тут кожен бажаючий може сповна поринути в живу атмосферу міста, що майже ніколи не спить, відпочити у затишному кафе під відкритим небом, послухати вуличний концерт або вирушити кінним екіпажем в поїздку старим містом. У центрі площі Ринок розташовані знамениті суконні ряди. Колись вони являли собою подвійний ряд кам'яних торгових яток, що утворювали цілу вулицю. Сучасної форми суконні ряди набули у другій половині 19 століття. Наразі це двоповерховий будинок із арковими галереями та колонами уздовж фасаду, в якому містяться кіоски із сувенірами та галерея польського мистецтва. Прогулюючись між суконними рядами, важко уявити, що під ними на глибині декількох метрів є підземний музей. В ньому збережені у первісному вигляді цегляні фундаменти та стіни древніх будинків, виявлені під час розкопок. Улюбленим місцем зустрічі місцевих жителів є пам'ятник відомому польському поету Адаму Міцкевичу. Він стоїть на високому постаменті, а біля його ніг сидять 4 постаті,
що символізують батьківщину, відвагу, науку та поезію. Зовсім поруч, під кронами дерев, причаївся костел святого Войцеха. Попри зовнішню непримітність і скромність внутрішнього оздоблення, він є безцінною пам'яткою архітектури. Адже це найдавніший костел Кракова, який був зведений в XI столітті, задовго до формування площі Ринок. Попервах будівлю спорудили у романському стилі, але після реконструкції вона набула характерних рис бароко. Ще однією з найстаріших споруд міста є ратуша. Її збудували для засідань міської влади у середині XIII століття, після того, як Краків отримав право на самоврядування. Згодом ратуша сильно постраждала від удару блискавки, що спричинила пожежу. Її довелось відбудовувати наново. Єдине, що зберіглося з тих часів – це кам'яна готична вежа заввишки 70 метрів. Наразі вона відхиляється від вертикалі на 55 сантиметрів. Біля ратуші знаходиться оригінальна скульптура «Зв'язаний Ерос» у вигляді чоловічої голови. Вона символізує шалене кохання, від якого люди втрачають голову. Прикрашає Ринкову площу Маріяцький костел XIV століття, один з найбільших і найважливіших храмів Кракова. Всупереч традиціям готичного стилю, будівля несиметрична. Його башти мають різну висоту і увінчані різними покрівлями і шпилями. Цю особливість пояснює легенда про двох братів, які будували вежі, змагаючись у своїй гордині. Щогодини з вікон Маріяцького костелу лунає старовинна польська мелодія «Хейнал», яку виконує трубач. Він грає її на 4 боки світу по черзі, а тоді зненацька замовкає. Це данина багатовіковій традиції, на згадку про легендарного трубача, який сповістив місто про напад монголо-татар, але ворожа стріла обірвала його життя. Опівдні Хейнал транслюють по радіо, тож його чути по всій Польщі. Продовження нашої подорожі Краковом дивіться в наступному випуску. Якщо ви хочете побачити більше відео про захопливі подорожі найцікавішими містами світу, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.